Доброго дня, звати Олег Завченко. Багато років займаюся темою електронної демократії, електронного лідування. Мої починання в цій сфері були пов'язані з тим, що демократія після 2004 року потребувала якогось іншого виміру і мала певним чином кристалізуватися, або мати відповідні процеси, норми, процедури. Коли тільки одна людина займається, відповідає або приймає рішення відносно того, чи ця процедура валідна, актуальна чи ні, ми, власне, зустрікаємося з тими проблемами, які сьогодні ми бачимо часто з визначенням того, чи є достатнім, чи результативна демократія, чи ні. Власне, один з підходів моїм баченням і баченням нашої громадської організації було те, що ми побачили в процесі цього підходу до формування демократії головну проблему, що вона демократія невимірювана, і ефективність влади так само невимірювана. І в полі зору з'явилося електронне лідування як інструмент, якийсь у 2006 році ще тільки починав заходити на терени України. Десь перші спроби або теоретичні, або перші практичні були натикалися на те, що або відсутність ресурсів, розуміння та політичної волі. Вінниця мала досить гарний ефект, стартуючи з двох працівників департаменту IT, і сьогодні це один з найбільш просунутих в цій сфері міст, і ми маємо досить гарні результати, які, можна сказати, є прикладом того, де електронне врядування, електронна демократія певним чином дає можливість зрозуміти, що таке влада, як вона вимірюється, яка ефективність цієї влади, і можна це, власне, побачити в процесі реальному живому. Хотів почати з трошки іншого. Є три базових проблеми, які ми сьогодні бачимо в сфері демократії. Це перша проблема – це так звана підміна поняття демократії, або так звана пластикова демократія. Демократія, яка є формально, формалізована, але вона не насичена, власне, цими внутрішніми справедливими інструментами консультації, залучення, включення і відповідальності з двох сторін щодо влади і громадськості, або влади, громадськості і бізнесу, щодо тих чи інших життєвих процесів, які сьогодні, власне, відбуваються в світі. Багато хто, особливо Східній Європі, скептично відноситься до демократії, як такої форми політичного управління, яке сьогодні представляє, власне, не всіх громадян. Є відчуття виключення цих людей, і ці люди вважають, що це, власне, підміна понять. Демократія дозволяє, в певній мірі, в силу формалізованих відносин, які регулюються законом, певні маніпулятивні механізми включати, і влада, яка отримана в результаті виборів, часто є досягнута або отримана в рамках певних кроків маніпуляцій інформаційних заходів, так і друга частина – це безвідповідальність людей, певне відчуття патерналізму, внутрішнього відношення до влади. Влада має нам щось зробити, допомогти і дати. От, власне, ці речі формують таку безпорадність демократії або зневіру до самої демократії, яка сьогодні є. Друга проблема – це пришвидшення сформування інформаційного контенту. Це інформаційний простір, який збільшується дуже в величезних пропорціях по відношенню того, що було раніше. І ми сьогодні маємо дуже багато інформації, яка величезним потоком виливається на нас. Одне з питань – це те, що ми не встигаємо за всім полем, а друге – в рамках цього великого інформаційного поля ми не є зовсім компетентними, не розуміємо абсолютно глибину багатьох процесів. Раніше, вивчивши 5 чи 6 книг, можна було розуміти всі процеси, які на той час відомі. Це було 16-18 століття, тоді як зараз цього недостатньо. Навіть агрегатори знань, інформації і новин, власне, не дають можливість зрозуміти і осягнути всі фактори, які впливають на той чи інший процес. Через це ми отримуємо з великих небезпек. Це небезпека бути маніпульованим через інформацію. Чим менше ми прикладаємо зусилля для того, щоб зрозуміти, що насправді відбулося, тим простіше з нами зманіпулювати. І, власне, влада, окремі політичні сили, а також бізнес намагається в рамках реклами, промоції або своїх кампаній інформаційних зманіпулювати в тій чи іншій мірі для того, щоб можна було отримати перевагу і можливість керувати свідомістю громадян. Власне, ця друга форма і друга проблема є наслідком так званого інформаційного насилля з боку держави, якому ми ще можемо дуже слабко опиратися, тому що не маємо, власне, інструментів достатньо, не маємо
навиків критичного мислення та достатньо якісних інструментів власне виявлення цієї проблеми, пов'язаної з відповідальністю за ту чи іншу інформацію, достовірність інформації і так далі. Третя проблема – це те, що не всі громадяни включені в цей процес. В процес усвідомлення, розуміння того, що відбувається в нашому суспільстві, власне, виключеність в силу багатьох обставин, інтернет недостатньо або відсутній, або навики користування, або немає часу, або немає навиків в роботі з таким інструментом, яким можна було б здобути цю інформацію. Ми знаходимо тільки часткову демократію, не репрезентативну, не та, яка представляє всіх абсолютно. І в рамках цього ми отримуємо проблему, що часто цілі вестерне населення, основолітні люди приходять на виборчі дільниці, голосують і вирішують долю всієї країни, всіх абсолютно громадян. І, власне, ми отримуємо на виході проблему усвідомлення майбутнього, формування майбутнього. Останні декілька прикладів європейських рішень, референдумів та голосувань показують, що, власне, окремі групи можуть керувати всіма абсолютно через те, що вони більш включені і більш відповідальні за процес прийняття рішення. І виключені з інформаційного поля. А демократія – це не простий процес. Демократія – це цілий політичний режим, власне, який сьогодні, можна сказати, є легітимним джерелом влади і в державі, джерелом цієї влади є народ. Власне, цей народ і визначає, яким бути, більшість визначає демократичне, яким бути в державі, громаді, вулиці, школі або іншим інститутом, який сьогодні функціонує. Можна говорити дуже багато про те, що влада як режим політичний є ефективним тільки тоді, коли збережено декілька базових моментів. Один з них – це валідність, відповідність і сталість процедур. Друга – це всеохопність. Це те, що ми могли б бачити всіх абсолютно жителів території, громади, будинку або інших цілих верств, страт і так далі, які могли б відповідати за повністю за весь простір, за всі прийняття рішення і інші речі. І третє, що демократія – це не тільки прийняття закону, це певна і не тільки певна врегульованість тих чи інших процесів. Це відповідальність кожного громадянина і включеність в ці процеси. От, власне, ми сьогодні знаходимося на такому етапі, де демократія потребує більшого переосмислення, більшого включення і більших ефектів. Ефектів від розуміння того, що демократія – це засіб, який примножує, якщо вона відповідальна, примножує, власне, здобутки громади, території і так далі. Коли ми говоримо про демократію, то демократія є багато форм, це репрезентативна, так, пряма демократія, власне, з двох цих форм демократії, вони є взаємодоповнюючими, які допомагають одне одній, і приводи країн з більшим ефективним розвитком демократії, власне, показують, що вони є більш конкурентоспроможними, вони є більш економічно сталими, люди більш заможніші, і це полягає в тому, і наслідками цього є, ці країни є більш успішними, вони можуть диктувати світу свій порядок денний, вони є більш інноваційними. Для прикладу, Швейцарія з своїм досвідом прямої демократії сьогодні є 3 роки підряд найбільш інноваційною країною світу. І чітко від кореляція між цими показниками, відкритість, демократичність, включеність в прямі процеси прийняття рішення разом з інноваційністю дуже сильно пов'язані. Тільки вільна людина може творити, тільки вільна людина може дозволити собі створити унікальні продукти, які, власне, ми бачимо. А одна з форм, або одна з моделей, або одна з таких певних нових підходів до демократії є так звана натуральна демократія. Явище не нове, але досі, які піддаються серйозні дискусії, тому що інформаційний світ прийшов до нас, він нас починає поглинати, а ми не даємо відповідь на питання, як в цьому інформаційному світі, новому, пов'язаний з ІКТ, з гаджетами, інтернетом, соціальними мережами, бути демократичним. Я вже говорив про те, що є багато факторів, пов'язаних з тим, що
певні інструменти, так само інтернет, Фейсбук та інші інструменти, певним чином, де персоналізують людину. Людина може ховатися за певні речі і не відповідати за те, що вона написала, те, що вона сказала, приклади багатьох випадків, пов'язані з тим, що інформаційні приводи, шуми і так далі спроводують падіння цілих фінансових інститутів, проблеми з політичними подіями і так далі. Ми пам'ятаємо, що одна з революцій на півночі Африки відбулася завдяки просто активності в мережах, і якби не було цієї активності, не було певних інструментів, які були запущені під час обміну інформації і так далі, не відбулася саме ця революція. Власне, світ, який ми бачимо сьогодні в ракурсі або в прийнятті електронної демократії, потребує певного впорядкування, відповідальності, готовності нас до того, що цей процес невідворотний, і невідворотність цього процесу включення нас в електронні системи, в системи інтернету і інших цілих сфер життя, сьогодні потребує, власне, переосмислення в розумінні, що вже вибудовується ціла система, вже є певний світовий порядок, є світові індекси, є прийняття і розуміння головних напрямків розвитку, є порядок денний електронної демократії, який сьогодні виражається як в окремих документах, так і в певних дуже серйозних практичних інструментах, які є дієвими, працюють сьогодні на території всього світу, особливо Західної Європи, Сполучених Штатів. Коли ми говоримо про електронну демократію, то це нічого іншого, як оцифрована демократія. Якщо виходити з позиції програмістів, то це якийсь набір продуктів, які мали би зробити країну прозорішою, ефективнішою і так далі. Я би схилявся до іншого підходу, до того, що тільки демократія оцифрована буде більш ефективна. Має існувати певна традиція демократичних процедур, кроків і так далі, яка би дала нам можливість зрозуміти, що саме ці інститути, які сьогодні створені, процеси, процедури, потрібно більш інтенсифікувати. Електронна демократія не замінює демократію. Електронна демократія тільки дозволяє бути більш ефективною, швидшою, і вона може нам допомогти, власне, отримати відповідь на питання швидше, більше і якісніше, не затрачуючи додаткових ресурсів до цього. Власне, електронна демократія – це такий собі швейцарський ножик, який має дуже мультитул, який має дуже багато, власне, інструментів, можливості зробити людину сильнішою, ефективнішою, безпечнішою і так далі. Власне, цей підхід оцифровування демократії є сьогодні один з ключових в розумінні того, для чого нам така форма здалася, для чого, що ми можемо з цим зробити. От, власне, з цими речами, пов'язаними з електронною демократією, ми бачимо дуже чітку ситуацію в тому, що ці базові речі, підходи до взаємодії громадськості, бізнесу і влади, переживають новий етап, новий підхід, нове переосмислення. Власне, країни, які сьогодні мають найвищий рівень відповідальності, включеності, так званої парципативної демократії, мають не перенабір не тільки окремих практиків, інструментів, а мають цілі концепції бачення, а також полісі, документи, які визначають власне підхід до взаємодії держави і громадськості щодо налаштування цих інструментів. Електронна демократія – це не панацея. Електронна демократія ніколи не замінить пряму демократію або репрезентативну демократію. Важливо зберегти принципи користування цими інструментами, філософію, а головне – шукати відповідь, як вона може бути більш ефективною. Власне, от, електронна партиципація, залучення громадян, на мою думку, є більш головним, чим інші речі, пов'язані з електронними послугами і так далі. Якщо ми кажемо про електронну демократію як інструмент, то електронна демократія насправді це невід'ємна частина електронного врядування. Сьогодні не можна говорити, що можна відірвати, зробити окрему демократію електронну без електронного врядування. На моє переконання, електронна демократія – це частина невід'ємного іяння формування майбутнього держави, електронного, саме частина, яка відповідає за включення громадян, а електронне врядування за систему роботи державних інструментів, які дозволяють доступатися до державних ресурсів. От, власне, ці два поняття електронне врядування і електронна демократія є взаємопов'язані. Наприклад, в Україні показує, що не можна розвивати тільки електронну демократію ефективно,
якщо не буде розвинути електронне урядування. Без якісної електронної ідентифікації, без якісного реєстру демографічного, без інтероперабельності, можливості взаємодіяти між електронними ресурсами держави, а також якісними електронними сервісами, без цього електронна демократія є кульгавою, вона є невеликою, вона є недостатньо ефективною. Величезна хвиля, яка почалася ще з Майдану, так званий кібермайдан, який сьогодні так само працює в рамках окремих волонтерських проєктів і так далі, спонукав людей до того, щоб вони не залишились на Майдані, прийшли після багатьох років і багатьох місяців і днів і змінювали майбутнє. Власне, єдина проблема, яка сьогодні полягає в цій комунікації між IT-майданівським середовищем і сьогоднішнім середовищем IT-активістів, полягає саме в тому, що без людей, без включення самих людей, без якісного долучення як до створення, так і до функціонування цих сервісів, ці сервіси є мертвими або неефективними. І приклад, який ми сьогодні бачимо на прикладі окремих сервісів, навіть ті самі Східній Європі, які пов'язані там з StreetMyFix або інші, без власне внутрішньої мотивації, без людей, вони мертві, вони не працюють. Власне, ідея ефективних інструментів полягає в включенні як з психологічних, соціальних мотивів, інструментів, процесів та розуміння, чому вони працюють, раз з електронними. І саме на цьому стикові двох речей є дуже-дуже великий об'єм можливостей. Є можливості, які сьогодні не реалізовані, які сьогодні є дуже-дуже потенційно очікуваними суспільством. Певні питання сьогодні реалізовані. І, власне, коли ми проводили дослідження в 2014 році, а потім 2015 році громадської нації, одне з ключових викликів і запитів щодо електронної демократії був пов'язаний саме з прозорістю. Люди хотіли, щоб саме цими інструментами вони зрозуміли, що влада є, для чого влада ті чи інше робить. Але коли вона дійшла до моменту впровадження, то людям не вистачило компетенції і не вистачає сьогодні компетенції більшості громадян, я кажу про літніх людей, про досить молодих людей, або до людини середнього віку, вони не мають достатньо часу і можливості вникнути в саму формат роботи або інструменти, які дає можливість електронної демократії. І друга ситуація, яка була, це було гіперочікування. Крім прозорості, люди думали, що це панацея, яка, власне, змінить відносини влади і громадськості. Прикладом є один з таких досить серйозних проблем і гіперочікувань відносно інструментів демократії – це електронні петиції. Чомусь активісти не пояснили громадянам, що електронні петиції не обов'язкові до виконання, а тільки є більш консультативним інструментом, пояснюючи владі, що це тема є гострою і необхідною. Власне, електронні петиції сьогодні мають такий етап необхідності допрацювання. В рамках цього допрацювання потрібно створити умови для того, щоб цей інструмент був важливо включеним інструментом для розвитку громадянського суспільства. І, власне, не тільки цього, але й оновлення запитів і набору інструментів між громадянським суспільством і владою. Петиція електронна показала свої досить серйозні прорахування, які сьогодні, як перший досвід, власне, можна відкоригувати. Єдина проблема, яка не вирішена, це рівень довіри до цього інструменту. І перші заяви пов'язані з тим, що електронна петиція відправить одного з політичних лідерів послом до якоїсь держави, певним чином показала такий жартівливо-скептичний підхід до цього інструменту. Власне, стало більш інформаційним приводом, чим результативним інструментом цього пояснення, чому, що і як. Крім цього, електронне врядування, електронна демократія в Україні має досить серйозні проблеми з тим, що, по-перше, багато років ігнорувалося ця необхідність розвитку цих сфер і не збудовано багато речей, пов'язаних саме фундаментом функціонування. Друге, електронне урядування сьогодні потерпає від того, що це досить дорога і затратна ціла інфраструктура.
це цілий комплекс нормативних актів, це цілий комплекс освітніх заходів, які потребують досить великого фінансування. І Україна переживає досить недобрий час для того, щоб можна було дійсно інвестувати саме в ці системи. Хоча, якщо ми скажемо, що наявність якісного електронного видування підвищує конкурентоспроможність всієї держави і бізнесу, який є на території держави, на порядку 10-12 пунктів в індексу ведення бізнесу. Власне, це частина того, що ми можемо окреслити, як от ситуація сьогодні в Україні. Ми бачимо дуже багато за останні роки нових сервісів, нових підходів. Ми маємо Прозоро, DataGov і інші сервіси, які вже навіть здобули певні уваги європейської спільноти, які навіть пробують аплікувати, передавати іншим країнам. Єдине, що сьогодні немає, і на чим сьогодні почали працювати громадськість, це єдиного підходу, єдиної картини, або я сказав би по-іншому, єдиного полісі для того, щоб зрозуміти, як мала би розвиватися електронна демократія, що би мало бути продуктом цієї електронної демократії, де вона мала би бути, в якому стані сьогодні, завтра, післязавтра, де інструменти ефективні дані, дає точки дотику між державою і громадськістю, і хто на що в себе має взяти відповідальність. Коли ми кажемо про електронну демократію, ми маємо не забувати, що електронна демократія – це досить великий набір потенційних інструментів, які треба застосувати. І це від електронних виборів, закінчуючи електронними петиціями, референдумами і іншими інструментами. І треба розуміти, що проблема не тільки в тому, щоб створити ці електронні сервіси, навіть придумати безпосередньо якісь нормативні документи, заставити працювати. Проблема, щоб полягати в тому, що є свій певний рівень політичної культури і довіри до цих політичних процесів, які відбуваються. Власне, вибори показують, особливо останні вибори, об'єднані громади показують, що 12 років працює закон, який говорить, що тільки єдиним документом, який дозволяє ідентифікувати особу і дати можливість її прийняти через голосування паспорт, а ми маємо поодинокі десятків випадків, коли звичаєве право, низький рівень політичної культури та правового нігілізму формує так звано прецеденти побутової корупції або побутових злочинів, які можуть бути насправді на прийняття рішень. От, власне, дискусія досить серйозно триває відносно того, наскільки Україна готова. Технологічно від кількості програмістів, від рівня освіти, навіть кабельні мережі, оптоволоконні рішення, наявність мобільних операторів і швидкісного інтернету показує, що технологічно країна готова. Тоді як питання запровадження самих цих інститутів і довіра цим інститутам, передача довіри цим інститутам електронним процесів прийняття рішення, особливо виборів та інших волевиявлень або включення громадян, показує, що ми сьогодні недостатньо готові. І ми потребуємо як технологічного вдосконалення, сформування цих власне інструментів, так і одночасно маємо намагатися їх прискорюватися в напрямку того, щоб можна було створити певну інституційну сталість цих процесів. Власне, наприклад, 2004 року та інші, коли з'являвся якийсь сервер, який на якомусь мінялося прийняття рішення і так далі, показує, що проблема лежить не тільки в площині етики, але й в площині безпеки, в площині певної відповідальності і певного інструменту контролю за цими власне нововведеннями. Коли ми говоримо про контроль, то ми маємо забувати, що демократія електронна несе в собі дуже багато внутрішніх ризиків, внутрішніх проблем. Одна з цих проблем – це, власне, є розуміння, наскільки ми захищені в мережі. Мережа і деперсоналізує, одночасно дуже багато дає інформації про саму людину, яка з'являється в мережі. Власне, на цьому етапі можна говорити про багато викликів, які є сьогодні пов'язані з електронною демократією, особливо в Україні. Якщо ми говоримо, що одна з ключових проблем є кібербезпека або безпека захисту персональних даних в мережі, то це тільки одна частина проблеми, тому що ми дуже багато завдяки сервісам віддаємо даних. Дані не захищені. Ми не маємо певної впевненості серйозної в тому, що
ту інформацію, яку ми віддаємо в інтернет про себе, вона не буде використана злочинцями або державою проти нас. Це перша частина. Друга частина заключається в тому, що ми пробуємо без відповідальності вчиняти якісь дії по відношенню до інших. Ми можемо сказати, що це людина така чи інша. Ми можемо без побоюватись за наслідки говорити про те, що влада злочинна або навпаки, вона є прекрасна, вона єдина і неповторна, і власне цей політик може бути там ідеальним політиком для всього світу. От в рамках цього ми так само маємо проблему, пов'язану з тим, що інтернет і інструменти демократії недостатньо формують певну внутрішню відповідальність за те використання даних, власне, прийняття рішення, включеність і так далі. Демократія має бути відповідальна. І демократія, про яку ми говоримо електронно, власне, могла би при певному врегулюванні процедурі і процесів створення ID або різнопланового, або з використанням різних підходів ідентифікації інструменту, а також демографічного реєстру єдиного, де можуть персоніфікувати і людину, і за нею закріпити от, власне, ці відповідальний крок за тим, що вона може робити. Це перша, це друга річ. І третя річ, яка є сьогодні, це річ пов'язана з формуванням так званих інструментів, пов'язаних з питаннями захисту власне громадян, активістів. І тут є дуже багато викликів, пов'язаних з тим, що ми, захищаючись, формуючи певний додатковий захист і зменшуючи певну відповідальність, ми створюємо умови для тероризму. Ми даємо можливість, захищаючись від певних зловмисників, таких умовних або держави, ми певним чином створюємо інструменти, які сьогодні дають можливість вільно спілкуватися захищеними каналами тим, хто може нести загрозу тим чи іншим інтересам в державі або власне і самим громадян. І от на цьому фоні, де є дуже важке пересікання між захистом персональних даних, глобальною кібербезпекою, потребою в захисті як приватності та інших речей, демократія електронна є тим продуктом, який часто ще не врегульований і несе повну відповідальність за те, що вона може зробити. Власне, приклади глобальних рішень, той самий Brexit, говорить про те, що власне недостатня кількість інформації про те, чому це потрібно зробити, чому цей процес є важливим. Ми на виході отримали рішення, яке не приймається абсолютно всією більшістю Великобританії і досить серйозно буде впливати на процес прийняття рішення і функціонування цілої Європи, а може навіть цілого світової економіки. Ми розуміємо, що сьогодні можна зманіпулювати не тільки через засоби масової інформації, в тому числі електронні, соціальні мережі, ми можемо зманіпулювати завдяки певним інструментам. Тому сьогодні одне з ключових речей, яку ми мали би підняти під час обговорення щодо електронної демократії, це відповідальність за створення певної екосистеми електронної демократії. Електронна демократія не може бути зоною безвідповідальності. Вона чітко розуміти, що електронна демократія має бути потрібна для того, щоб відбулися саме демократичні процеси, щоб ми могли чітко розуміти, що хто є хто і що буде наслідком тої чи іншої дії. Ми говоримо про те, що сьогодні в Україні є дуже багато можливостей та розвитку. І ці можливості, навіть полягають в тому, що ми сьогодні знаходимося на старті формування електронної демократії, маємо тільки деякі інструменти, деякі напрацьовані документи. Сьогодні, я вже повторюся, ми говоримо про створення цього документу полісі, який би визначав, як буде функціонувати електронна демократія в найближчий час в Україні. Ми розуміємо, що нам не можна замикатися тільки на внутрішній експертизі, на тому, що ми знаємо про демократію. Демократія електронна розвивається дуже швидко, миттєво. Ми бачимо зростання кількості як самих інструментів, так і підходів щодо цього. Не можна забувати, що електронна демократія – це певний вже фрейм, певний цілий список принципів, які сьогодні сприйняті в світі і є там одним з вирішальних. Допустимо, один з моментів – це відкритий код інструментів електронної демократії. Це одна з важливих позицій як в роботі з програмою забезпечення, так і з відкритими даними. І також сервісом створення навколо них. Покажіть сервіс,
і покажіть вихідні дані, що можна було порівняти це. Довіра до цих інструментів так само формується через ефективність. Якщо ми бачимо, що соціальні мережі дозволяють політика заставити щось робити, шевелитися і так далі, то інструменти демократії мали би так мати таку саму силу. Ми сьогодні шукаємо варіанти, як би так зробити, щоб була певна взаємозв'язок між тим, що ми заявляємо, і певними наслідками подіями. Для прикладу, маючи різні додатки або рішення, пов'язані з мапою звернення або зверненням громадян через електронні ресурси, ми маємо проблему з необов'язковістю виконання того чи іншого рішення. І часто не сприймається електронне звернення або електронний ресурс як той інструмент, який є обов'язковий до виконання. Інша проблема, і вона досить гостра, це заключається саме в тому, що створення електронних інструментів є таким більше внутрішньокорпоративними ідеями, і вони залишаються в полі, власне, невеликих груп щодо створення. Це або проекти міжнародної допомоги, або якісь ініціативні групи, які кажуть, ми знайшли рішення, і хоч, будь ласка, купіть його в нас, чи за гроші, чи ні. І це нас на тиск щодо того, що є справедливий є той чи інший інструмент, а немає цілої системи створення цих інструментів, які би верифікували, не дублювали, створили інструменти з досить великим інтерпераційності, яка би могла би дати можливість інтегрувати міські сервіси в сервіси електронної демократії, навпаки, або державні, або не держави, де можна було б чітко розуміти створення якихось єдиних інтерфейсів для того, щоб можна було б більше користувачів розуміли дещо, як відбувається, створення єдиної карти розвитку цих сервісів або інструментів електронної демократії, взаємодія між групами, які займаються створенням і так далі, дає можливість нам зрозуміти, дало би нам певний поштовх до того, щоб ми не дублювали тратили ресурси особисті, також державні, також корпоративні, для того, щоб можна було сформувати ефективний підхід до цілої екосистеми. Коли ми кажемо, що електронна демократія є досить динамічною, динамічно розвивається, то ми маємо розуміти, що настане час, коли перелік певних можливостей, функцій і так далі буде дублюваний інтернаціональними сервісами. І ми маємо розуміти, що ця інтеграція з світовою системою електронної демократії, вона відбудеться рано чи пізно. Виходячи з цього, нам треба більше повернути голову в сторону тих країн, які вже добули певних результатів, і пробувати скопіювати певні речі або перейняти можливість певним чином застосувати, адаптувати до наших реалій. Інша проблема або інша ситуація, яка сьогодні наразі ми бачимо, є важливою, це інтеграція з європейським середовищем. Головне з середовищем правовим і іншими аспектами функціонування електронної демократії або її партиципації, власне, в Європейському Союзі. Європейський Союз дуже багато приділяє включеності громадян саме завдяки електронним інструментам. Зараз буквально відбувається багато одночасно подій, конкурсів, які говорять про те, що Європейський Союз шукає відповідь на певні питання, будує цілу систему, і ми, не повертаючи голову саме на найближчих, більш успішно розвинутих сусідів саме Європейського Союзу, ми, власне, зменшуємо рівень тої інтеграції, готовності до інтеграції, про яку я говорю. Крім цього, треба розуміти, що певна проблема, яка є сьогодні, це, власне, така локальна містечковість цих сервісів, ресурсів. Головна тренд, який ми сьогодні бачили, особливо в Східній Європі і в Європейському Союзі в цілому, це створення інструментів електронного громадянина Європи. Це того, хто може певним чином користуватися тими чи іншими здобутками, отримуючи інформацію, говорячи про себе, формуючи певні запити до держави або ряду держав, будучи вільним в пересуванні, якщо не фізичному, то хоча б в рамках власне своєї діяльності громадської або бізнесової. Виходячи з цих базових речей, про які ми сьогодні проговорили, можна сказати, що демократія знаходиться на етапі творення. Вона не є фінально завершеною, вона є сьогодні в такому режимі вулканічної магми, яка дуже гаряча, дуже затребувана, вона дуже потужна, має внутрішній великий потенціал, проте вона не має ще сьогодні сформовано кістяка хребтів, вершин демократії, на яких ми можемо сказати, що можна дати отримати відповідь
осягнувши її на базі питання, які ми можемо піднімати в тій чи іншій сфері. Я би хотів на завершення сказати, що електронна демократія є дуже важливим кроком до того, щоб можна було досягнути або добігти в сфері розвитку суспільства або підтягування до рівня кращих стандартів Європейського Союзу або світу, власне, може бути тим інструментом, який може це зробити. Тому що він не є тільки тим, хто приймає рішення або допомагає приймати рішення, цей інструмент демократії той чи інший, але він ще інформує. І ми маємо дуже багато вчитися, ми маємо дуже багато часу осягнути, зрозуміти, вібрати в себе, щоб бути активними електронними громадянами Європи або цілого світу. І тут дуже велике поле, величезне для громадських організацій. Вони сьогодні, власне, є головними користувачами цих сервісів. І в боротьбі за справедливість або адвокатування прав громадян електронні сервіси, електронна демократія – це є тим унікальним помічником, який сьогодні може виявити спроможність великого бізнесу держави конкурувати з громадянами або з громадськими організаціями за змісти в державі. От, власне, на цій хвилі я хотів би завершити цей виклад і сказати про те, що електронна демократія невідворотня. Електронна демократія все одно буде розвиватися і працювати. І той, хто перший зрозуміє, що електронна демократія потребує сталого, зваженого, послідовного, ефективного і спрямованого на включення максимальної кількості людей інструмента, або цілої політики, або цілої сфери політичного устрою, той програє. Вигравайте. Дякую.